Президент України Петро Порошенко наголосив на підвищенні грошового забезпечення військовослужбовцям, які боронять українську землю на лінії зіткнення. Про це глава держави заявив на зустрічі з міністром закордонних справ Канади Хрістою Фріланд. Сьогодні немає військовослужбовця, який буде получати менше 27 600 гривень в середньому заробітна платня. Грошове забезпечення буде більше 30 тисяч гривень, як я обіцяв. Майже тисяча гривень в день український військовослужбовець на фронті буде отримувати. Хочу сказати, що ми починали з 600 гривень в місяць.